За фактом вчорашньої трагедії на Харківщині відкрито кримінальні провадження за статтями захоплення заручників та вбивство. Нагадаю, у місті Люботин чоловік розстріляв двох людей. Це поняті, яких запросили судові виконавці, що прийшли арештовувати будинок. Раніше повідомляли, що загинули саме судові виконавці. Потім, тікаючи, зловмисник захопив трьох заручників на АЗС. Правоохоронці ліквідували вбивцю. Бранці не постраждали, але в одного вже після пережитого стався серцевий напад. Чоловікові надали медичну допомогу вчасно, від госпіталізації він відмовився. Наразі з усіма постраждалими працюють психологи в лікарні поранений, якому вбивця прострелив стегно. Чоловік прооперований, його стан середньої тяжкості. Уся хронологія подій від нашого харківського журналіста Тетяни Доцяк. Терориста, який понад 7 годин утримував заручників, правоохоронцям вдалося знешкодити о 8:30 вечора. Все розпочалося близько 1-ї години дня у місті Люботин під Харковом. До 48-річного чоловіка прийшли судові виконавці, аби арештувати будинок за борги. Ще у 2011-му його родина взяла кредит 21 тисячу доларів у приватної особи та не змогла вчасно сплатити, тож заборгованість значно збільшилась. Непрохані гості господаря роздратували, він схопив карабін сайга та відкрив вогонь. Двох людей убив на місці. Це поняті, яких запросили судові виконавці, та поранив позивача, того, хто позичав його родині гроші. Після цього вбивця кинувся тікати. На власних «Жигулях» доїхав до АЗС поблизу Коротича. Взяв у бранці трьох людей – касира, заправника та клієнта автозаправної станції. Всіх посадив у машину, але закінчилось пальне. Довелося йому пересадити захоплених у «Шкоду» водія-заручника. На АЗС уже тривала спецоперація, тож втекти терористу не вдалося. Він кілька разів переїжджав з однієї заправки на іншу, що знаходилась через дорогу, та примушував бранців, яких тримав під прицілом, вести перемовини з силовиками. Єдина вимога – дати виїхати в зону проведення АТО на непідконтрольну українським військовим територію, ймовірно, аби уникнути покарання. Виходили, виходить, заложники, які працювали на заправці. Він же захватив робочих на заправці. Вони виходили. Він сидів в машині, вони виходили, підходили до якомусь чоловіку. Щось передавали, либо йому щось передавали, і обратно садились к нему в машину. Як розповіла нам дружина працівника АЗС, котрий був у машині терориста, злочинець просив заручників подзвонити знайомим, аби ті влаштували щось на кшталт пікету з вимогами виконати його бажання. Починаю дзвонити, він трубку не бере. Ну що я могла б думати? Якби, ну їхати тільки. За руль сісти не можу, попросила папу, тому що руки трясуться, сльози текуть. Вийшла уборщиця, яка успіла через задні двері пройти, тобто вона мені сказала, що там Юра, його увезли з заправки. Куди увезли, що увезли? В області було оголошено план перехоплення. Трасу Харків-Київ на декілька десятків кілометрів перекрили. Крапку в операції поставив снайпер. Незважаючи на те, що вікна в автівці були затоновані, зміг поцілити у терориста, який сидів на задньому сидінні праворуч від водія. Преступник уничтожен. Мы ждали момента, спецслужбы ждали момента, УВД, СБУ, прокуратура, спецподразделение. Я им благодарен за четкую работу. Различные требования. Выезд там, за границу, выезд в Горловку, выезд в ДНР. Все, больше ничего. На месте работает следственная оперативная группа. Сейчас в ОКС мы вас не можем туда допустить, сами понимаете, пока... Ми не зафіксуємо всі уліки. Заручники, на щастя, не постраждали. Єдина допомога, яка їм знадобилась, це психологічна. Щоб оговтатися від пережитого, на місці тривають слідчі дії. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.